Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу від першої особи. Я принагідно нагадаю, це Еко ТВ. Мене звати Сергій Дойко. Ми продовжуємо обговорювати ті теми, які на часі, які актуальні і дискусійні. Знову ж таки скажу, ще таку новацію в нас можна дивитися. Нас можна дивитися на YouTube-каналі Еко ТВ у живому ефірі. Ну і ось буквально всього нічого, і буде в нас телефонний номер, прямий ефір. Тоді вже можете зможете долучатися до нашого спілкування і ставити свої запитання або висловлювати свої думки. Viber, принагідно нагадаю, 093-323-71-64. 093-323-71-64. Ну, оскільки з попереднім гостем ми закінчили на темі пропаганди, ну, російської пропаганди, антиукраїнської пропаганди, я вже так би сказав би, бо чи вона російська, чи не російська, якщо вона антиукраїнська, то тут, вибачте, така пропаганда точно Україні не потрібна. То з цього ми розпочнемо, з цієї теми, розпочнемо розмову з нинішнім гостем, а вже в процесі далі по актуальним речам з ним пройдемося. Володимир Нагірний, експерт бюро аналітики Tectum і кандидат політичних наук. Пане Володимире, не бачив вас роки і роки. Так, дуже приємно вас. Да. Прошу туди, будь ласка, проходьте, да. Присядьте. І запитання те, яким ми закінчили розмову з попереднім гостем. Ну, давайте так, от російська, не російська, антиукраїнська пропаганда в засобах масової інформації. Там телебачення, це радіо, чи там друковані засоби масової інформації, чи онлайн-медіа. До речі, я далі вас про закон про медіа запитаю, про цю регуляцію, наскільки вона була б доречна, і що ви вкладаєте як експерт в поняття регуляції діяльності медіа. Як боротися з антиукраїнською пропагандою, прошу. Справа в тому, що це дійсно новий виклик, і не тільки для України, для світу. Тому, відповідно, пошук того, як боротися, він передбачає скоріше дискусію, ніж якісь жорсткі рецепти. Так. І в українському випадку ця ситуація досить, ну, така, досить важлива, мені здається, для всього світу, оскільки ми опинились в ситуації, коли інформаційними методами, методами медійної роботи країна-агресор впливала на формування порядку денного політичного, на формування думок українського суспільства і, відповідно, використовувала це у своїх інтересах. От це насправді ми періодично там можемо бачити в стрічках новин, що з подібними викликами мають справу і країни Європи, і які теж шукають способи реагування саме на ці речі, пов'язані з тим, що Російська Федерація змогла однією з перших використати всі ті принципи, які закладалися в формування інформаційного простору як простору свободи думок і там вільного викладу тих чи інших ідей, використали їх як інструмент для вирішення своїх геополітичних чи якихось там менш значимих. Ну дивіться, це Російська Федерація використала, і деякі медіа російські, да, там Russia Today, вони там так фінансуються, що просто, як кажуть, стеля, да, з точки зору фінансових вливань. А от цей закон про медіа і пропонується регулювання, да, регуляція засобів масової інформації, в тому числі і онлайн-медіа. От де, на вашу думку, все ж таки водорозділ цей? Чи де оця межа між регуляцією, да, і утисканням свободи слова, наприклад? То це, мабуть, все-таки можна розглядати це як певний процес, який буде тривати, який досить далеко від завершення, оскільки для, там, умовно кажучи, проросійської частини українського суспільства закриття там тих чи інших медіа, які ведуть російську пропаганду, виглядає як утиски свободи слова. І, відповідно, політичні представники цього напрямку саме так це позиціюють. З точки зору проукраїнської патріотичної частини суспільства, це нормальний крок, який дозволяє там забезпечити інформаційну безпеку і дозволяє не використовувати медіапростір як простір для вирішення завдань країни-агресора. Правильно, значить суспільство в нас не консолідовано в цьому плані? Ні, ну суспільство не може бути консолідоване в цих питаннях, оскільки тут є певний політичний
політичний аспект. Так? Угу. Якщо намагатись там знайти дуже жорстку позицію, як ну, це було притаманно там, для громадянського суспільства чи для суспільного активу там, кілька років тому, чи кілька, може, навіть десятиліття тому, коли ситуація виглядала таким чином, що свобода медіа має бути абсолютною, так, і були сподівання певні на те, що споживач, побачивши, там, порівнявши інформацію, він зможе сам відрізнити правду від брехні. Ну, так? Тут питання дуже дискусійне, погодьтесь, правда? По факту виявилось так, що споживач просто інформацію, він просто читає, дивиться, слухає те, що йому подобається. І при тій кількості інформації, при ну, профіциті фактично інформації, в якому ми живемо, от, це є певною проблемою, тому що насправді кількість інформації стає все більшою. Ми споживаємо все більшу кількість інформації, досить часто тієї, яка нам абсолютно не потрібна. Але коли ми там гортаємо стрічку в соцмережі чи клацаємо по каналах, да, так, десь чіпляємось за якісь речі, які не планували. А ви не вважаєте, що з огляду на те, що інформації стає все більше, вона абсолютно різна? І суспільство все ж таки, я навіть не знаю, зараз ви скажете, колись говорили, і ви пам'ятаєте ще за наших з вами ефірів на тому ж таки радіо, що суспільство вкрай заполітизовано. До це я роками, десятиліттями чую, що наше суспільство заполітизовано. Воно-то ніби так. Але як подивишся, наприклад, деякі речі там, інформаційні різні викладки, які не те, що політики не стосуються, вони і близько там не стояли. І скільки там переглядів, правда, в цих речах. І яка маячня подекуди подається на глядача, а там дивишся за тиждень там 6,5 мільйонів переглядів. Так дивишся і думаєш. Ну, я розумію, епатажність, да, різні отакі от фішки. Це зараз, очевидно, сприймається особливо молоддю, да, більш якби. А де ж глибина? А де ж сенси? А де ж аналітика? А де ж можливість і налаштованість і вміння, як ви правильно абсолютно сказали, відрізнити полову від зерна. От дивишся багато каналів, глядач сам вирішить. Я вам як професіонал скажу, нічого він сам не вирішить. Він вирішить або на користь того каналу і тієї інформації, читай на користь тієї політичної сили чи іншої, або на користь іншої. Нічого він не вирішить сам. Тут нас голова подекуди йде тут, обертом, так, насправді, а тут глядач не закальонний, як кажуть, розумієте? Це якраз прошу, да. Проблема надлишку інформації, від якого ми не можемо нікуди дітися. Тому що колись вчені порахували там ймовірність в дуже маленьких числах того, що якщо мавпу посадити за друкарську машинку, угу, то вона там випадково натискаючи на клавіші. Ще може, дивись там, і слово якесь там наб'є, да? Ні, вона там може вирахувала ймовірність того, що випадково натискаючи на клавіші, мавпа там надрукує текст якогось великого роману. О, так? Бачите. От. А зараз ситуація така, що якби унікальність тексту пропала, так? Тому що якщо наше суспільство, воно тупіше? Та ні. Ви це, вже вибачте, да, я розумію, зараз глядачі скажуть, да сам ти такий, блін. Справа і все, що тільки про мене думає. Да, будь ласка. Справа просто не я коли дивлюсь, що відомий актор, прізвище не буду називати, бо він точно в нашій передачі не буде довго летіти через океан. Значить, картини дупою малює. Ну, тобто собі тут наквецяв, да, фарби, потім гоп, і так воно обриси такі. А зараз на камеру покажу. Образи такі, ну, розумієте, да? От воно таке, ніби щось виходить таке, да? А потім тут ніби ніжка, а тут ніби іще якісь там листочки, і це ніби квітка. Коштує такі бабки, що просто навіть і суми називати не хочу. От вам і все. Ну, ви розумієте, ну, я до чого, так? Да? Це теж питання не стільки про там мистецьку цінність, скільки про вміння це саме подати в да? інформаційному сенсі, подати, продати і таке інше. І те саме стосується інформаційних продуктів, тому що якщо там говорити про мільйонні перегляди якихось речей, нібито не пов'язаних з політикою, та вони взагалі там і близько не формують свідомість, то насправді це теж досить часто політичні інструменти.
тому що так чи інакше вони формують певну модель поведінки, вони формують певний світогляд, і відповідно вони використовуються як інструмент, в тому числі політичний. Да. Готуючись до нашої розмови, я так соціалку трошки подивився, значить, і про оці всі речі, про які я щойно сказав. Тобто, наприклад, якщо я зараз запитаю в наших глядачів, чим, наприклад, сибарит відрізняється від гедоніста або катехізіс, що таке взагалі, або хто такий мізантроп, наприклад, то я боюсь, дуже мало людей взагалі зрозуміють, про що є. А от ви знаєте, що 50% майже українців навіть не знають, коли дата аварії на Чорнобильській АЕС. 50%! Я розумію, що, можливо, там опитували молодь, яка там поняття не має, коли це було, і взагалі це колись було. І ще ай-яй-яй за тієї держави великої могутньої, да? Але, ну, вибачте. Ну, це теж, насправді, специфіка, можна там звинувачувати, да, ці 50%. Ні, да, ми ж не звинувачуємо, ми просто дискутуємо. А можна, да, просто говорю. Зрозуміти, чому. Тобто, при тій швидкості процесів, які відбуваються сьогодні, при тому надлишку інформації, вимагати від людей, щоб вони пам'ятали досить велику там кількість дат, навіть там базових, значимих і так далі, досить важко. Тому що вони живуть в іншому світі. Якщо навіть говорити не про якісь матеріальні потреби, там про необхідність там забезпечувати родину і таке інше, так, якщо говорити тільки про інформаційний вимір, вони, звичайно, живуть в іншому світі, і там далеко не всі дивляться серіал «Чорнобиль» чи, ну, документалку на цю тему. Комусь цікавіше дивитися там «Гру престолів», не знаю, ну, якісь інші речі. Комусь цікавіше дивитись там музичні ролики чи переглядати там в стрічках в соцмережах короткі відео. Так, це особливо те, що молодь наша любить. Так? Ну, так. От, тому це теж багато в чому природний процес. І він пов'язаний із тим, що ми вже вкотре впираємось під час от кількох хвилин цієї розмови, що інформації забагато, і ми ще не навчилися з нею, з цим масивом справлятися. Може, ми такі речі, от з вами завжди цікаво поговорити, суто, знаєте, так, від душі. Може, ви, от, вашого штибу, да, вашого погляду, експерти, ми, от там, знаєте, ведучі, які довго вже в професії, може, ми вже просто чогось, як кажуть, не доганяємо, не відчуваємо. Ну, пам'ятаєте, 2009 рік, ми з вами в одному з ефірів, да, радіостанції, яка була в передачі, яка називалася так само, як називається моя авторська тут, ви пам'ятаєте це прекрасно, обговорювали тему «Україна і НАТО». І от пройшло, вибачте, то був 2009, зараз 21-й, і, в принципі, я зараз вас так само запитаю і про НАТО. Тобто, а що змінилося, вибачте? Змінилося так. Може, дійсно, ми жуйку цю вже їмо досить просто? Досить багато. Справа в тому, що якщо ми про це люди говорили вперед, в 2009 році, це на фоні саміту 2008 року, коли, ну, Україна там намагалася зробити цей от фінальний штурм, ну, так, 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 щодо питання з надання плану дій щодо членства. Так? Такий тоді ривок зробити просто, так, правда? Але тоді було чітко зрозуміло, що консенсусу в НАТО немає, а в НАТО саме так ухвалюється рішення. Це, да. І ряд ключових країн Західної Європи, там десь, мабуть, виходячи з міркувань того, що не треба дратувати Росію, сподіваючись на вибудовування інших стосунків. Тобто, попри позицію Сполучених Штатів, так заблокували цю тему. На сьогоднішній день у нас зараз знову з'являється в інформаційному просторі тема того, що Україна може розглядати. Та Україна може НАТО все, що завгодно розглядати. Зрозуміло. Справа вся в тому, щоб НАТО це розглядало, так, правда ж? Але я завжди, і можливо, там не в таких словах, але
думку формулював і тоді, і зараз так само, що для України менш важливо, стане вона членом НАТО чи ні, для неї важливо рухатись в цьому напрямку, оскільки зближення до НАТО – це тобто не сама ціль, а процес. Передбачає модернізацію країни. А по суті, наше стратегічне завдання – це модернізація країни і побудова сучасного суспільства, сучасної країни, здатної вирішувати свої питання і на внутрішній, і на міжнародній арені. Як буде щодо НАТО, тут досить багато сценаріїв попереду ми можемо передбачати. Так? От, Росія, яка влаштувала ці провокації на кордонах із так званими навчаннями, так? Цілком можливо, що розглядаються, та неможливо, а точно розглядаються варіанти також гібридного тестування і країн НАТО. Тобто для них важливо теж побачити, наскільки реально, а не там декларативно працює стаття 5, так, про те, що напад на будь-яку з країн НАТО є нападом на весь альянс. І якщо пригадати кілька років тому, то були навіть в інформаційному плані спроби там пограти в тему якихось конфліктів там прикордонних, захисту російськомовних і так далі в країнах Балтії. От. І тоді НАТО якраз зайняло досить жорстку позицію, включно з збільшенням там кількості військових НАТО в країнах Балтії і таке інше. Тобто в цьому сенсі, там, відповідаючи на ваше питання, так, для нас важливо збереження постійного діалогу з НАТО, оскільки можна багато говорити про те, що НАТО зараз не те, що там теж є досить багато. Пане Дмитре, так. Ви зачепили таку тему, я просто не можу втриматися. До речі, зараз я не втримаюсь, секундочку. А поки прочитаю, пані Вікторія пише, пропаганда, ну це ж говорили з попереднім гостем, з вами ж починали, да? Захлинає країни там, де керування країною проходить корупційно, несправедливо для його населення. Тобто йдеться про що, наскільки я розумію з ваших слів, пані Вікторія, що пропаганда, поживний ґрунт є там, де є підстави для того, щоб воно прижилося. Тобто коли от починається таке, да, а от там ми ж бачимо там наглядові ради, ці зарплати, ці всі в конвертах речі, і хтось десь там виступає, а потім говорить таке, а люди сидять і не мають чим за комуналку заплатити. А знають прекрасно, що воно ж там все нечисто. А потім от і починають вірити, да, що, мовляв, дивіться, от в них, а то тільки підкиню так, от, да, тільки вогник дай туди, і все, ну, це, от потім горить уже все, це правда? Це завжди, тобто апеляція до емоційного контексту. А на бетон так, кинь вогник, воно не загориться, бо бетон не горить. Тут не залізобетон. Тут, от, продовжуючи от, да, думку, яку ви розпочали з цитати, так, не тільки там, де корупція, там, де є будь-яка реальна суспільна проблема. Бачите, людина пише, там, несправедливість. Так. Я щось вже не переконаний, що вона взагалі ця є справедливість. Ну, це ж теж, кажуть, боротися треба. Відносне, може, і треба, да. Зло, що, як говорив Лабат Фарія, нельзя побідіть, син мой. От. Ібо боротьба з ним і є жизнь. Так виходить, боротися все життя доведеться, да, з цими всіми речами. Правда? Ми вже заходимо там в трішки філософську площину. Ну, добре, справедливість. Будь-яка, тобто, де є та чи інша суспільно значима проблема, завжди можна грати на ній з різних боків підходити, так? Якщо пригадати там ситуацію там кількох років тому назад, коли в соціальних мережах досить активно розігрувалася корупційна тематика, так? Тобто, та не тільки в інформаційному просторі. Розпочиналося це як дійсно, ну, спроба значної там кількості активістів при підтримці, значить, зовнішніх там центрів, які займаються цими питаннями, і навіть з значною роботою в цьому напрямку української влади, так? От. Але коли Російська Федерація побачила, що ця тема зачіпає і створює емоційну напругу, то
вони просто включились так в ці всі речі, і на рівні там і соціальних мереж, і там лояльних до Росії ЗМІ просто почали піднімати цю тему, оскільки вона вела до загострення вертикального конфлікту між елітами в цілому, не тільки там владою там чи там президентом конкретним, а між елітами в цілому і суспільством, які бачили, що не бачили величезну кількість прикладів несправедливості. Угу. От і ці речі формували світогляд. Але знову таки, якщо ми пригадаємо найгучніші там корупційні скандали там дво-трирічної давнини, так влада помінялася, а ну результатів якихось ну, да. там обіцяних, потім ці скандали так, закінчилися нічим. Висад, люди були поновлені деякі на своїх посадах. Да? Справа в тому, що компенсації виявилося, що за рахунок просто формування от суспільного неприйняття корупції проблема не вирішується. І навіть там ще там згадуючи період, коли я б от хотів би з вами подискутувати. Суспільне неприйняття корупції. Ну воно не прийняття корупції. Тільки що воно таке корупція? Топ корупції ми не бачимо. Так. Її ніби немає. Тому що вже такі затримання були, як на засіданні Кабміну, а потім людину поновили на роботі, правда, не пустили на своє робоче місце. І компенсацію, по-моєму, він отримав. То це пшик, а не антикорупційна боротьба. Коли суспільство не приймає побутову корупцію, так, вибачте на слові, ну давайте вже ж не лукавити, да? Соточку взяв, пішов, питання вирішив, чи там без черги зайшов і зекономив собі час, і тій людині, кому ти цю соточку дав. Так, ти ж сам несеш, так що ж ти не сприймаєш тоді, правда? Так, як в тому старому вже анекдоті про те, що я проти корупції, але хочу, щоб можна було через кума все вирішити. Да, так? От, справа в тому, що дійсно через просто формування неприйняття суспільного, навіть топ-корупції, воно не вирішує проблеми, оскільки є у нас вже ну, стара наша біда, це судова система, яка ну, скажімо так, не викликає довіри от, з боку суспільства, і в цьому і це багато в чому теж є складова проблеми. Тобто тут ми знову таки говоримо про те, що проблеми не завжди вирішуються там в бажаному варіанті, не завжди вони перестають бути проблемами. Ну, так. Важлива робота в цьому напрямку цілеспрямована і іноді в вирішенні от саме таких складних суспільних проблем роль медіа, от, повертаючись да, до початку розмови, вона не є оптимальною, оскільки вони стають носіями для тих чи інших, для трансляції тих чи інших позицій, а не для зваження, збалансування і пошуку конкретного рішення. Ви знаєте, я вам скажу, як людина, які тільки позиції, від яких тільки політиків да, не чув, от так от якщо загалом взяти, то ніби як подивитися на позиції, і кожна позиція має право якби на життя, да? Але вони подекуди такі різні. Ну, от. І ніби ж для людей, а видно ж по очах, що не для людей же ж, да? Ну, і оцей час популізму да, політичного, він дуже-дуже, не мені вам розповідати, виявляється якраз під час різних кампаній там виборчих. Коли людина йде, кандидат там до людей, і розповідає таке, що просто... А такі, як я, в тому числі, ще й редагують цей текст для того, щоб красиво це все ще й звучало. Ну, це я правду кажу. О. А сам, коли я цей текст читаю, я думаю, от тобі не соромно, думаю, іти до людей і таке їм втирать. От, а людина йде, що... і вірять, а потім її обирають. А потім вона нічого не робить. А потім ми говоримо, чому у нас така погана влада. А тому що. От я вам сказав те, що є. У нас так. Тут дуже відверта, до речі, передача. Те, що наболіло. Я можу собі це вже дозволити. От, політика – це процес, сфера діяльності так, інше, узгодження інтересів. В політиці узгоджуються інтереси. Угу. Політика – це не благодійність. Ну, це, на жаль, це одна
одна з таких серйозних проблем, що політики переконують людей у тому, що вони йдуть там вирішувати для них, їхні проблеми. Да. Люди вірять, от хтось вірить, хтось сподівається, а потім говорять, що ну хто ж думав, що так буде знову. Політика – це узгодження інтересів. Коли є інтерес, умовно кажучи, там, ну, не знаю, там олігарха якось, так? Але немає інтересу великих суспільних груп, то ми будемо стикатися із оцим от обманом, про який ви говорили, ну, постійно. Да. От, коли є узгоджений інтерес суспільних груп, от якщо звернути увагу там на, не на рівень там, парламенту чи обласних рад, а на рівень, скажімо, територіальних громад, там ці речі вже виглядають дещо інакше. Ну, бо вони тому, ближче, що звичайно. Там вони, по-перше, ближче, на... по-друге, там простіше узгодити суспільний інтерес. Так, звичайно. Так? От, це і проблеми локальніші, звичайно. Механізми узгодження суспільних інтересів от, великих соціальних груп на рівні держави поки що, ну, не можна сказати, що їх немає. Вони але дуже-дуже так але непросто. Але поки що це є досить великою проблемою. І в умовах оцього профіциту інформації дуже легко руйнувати. Дуже легко, от, умовно кажучи, якщо в жителів одного будинку проблеми, щоб там, ну, я не знаю, що там зробити, там, відремонтувати там водогін чи ще щось, так? Паркан поставити навколо будинку, паркан, наприклад. Паркан навколо будинку. Та у нас поставити. Там, цей, я на перший місяць таке читаю, там не те, що дискусія, там рівень... Ну, зрозуміло, я не знаю, я закінчу думку, просто прошу. Інтерес навіть усвідомлений, то дуже легко переключити увагу на інше, посварити сусідів, і вони про паркан думати не будуть. От так само із великими соціальними групами. Рано чи пізно з'являються... Та це ж закидається тоді навмисно, правда? Всі? Ну, звичайно. Це знову-таки про узгодження інтересів, про боротьбу за інтереси, про інформаційну кампанію. Ну, я чому згадав про паркан гіпотетичний навколо будинку, де я проживаю, що там і закидати нічого не треба. Там і так вже сваряться не один місяць, хтось за, хтось проти. Але там нічого не немає, треба навіть так? і підкидати. Там просто сам паркан став, грубо кажучи, отаким, знаєте, каменем, парканом спотикання просто. Хтось за, хтось проти, хтось проти, хтось за. Це нормально, це плюралізм, це ну, якраз і демократія. Знаєте, коли люди одні так бачать ситуацію, інші так. Але ж вінцом, як кажуть, усього, то має ж бути консенсус, правда? Ну, в ідеалі так. В ідеалі так, можливо, десь варто було б знайти механізм ухвалення рішень. Тобто це може бути консенсус, ну, може так. бути більшість. Ага. Але тоді треба, щоб згоду, дала щоб меншість дала абсолютно, згоду на те, абсолютно. Що буде... ну, скажімо так, не буде заважати. Ну, коли президент виходить і говорить, є частина, яка за мене не голосувала, але я буду президентом усієї країни, тобто і для вас, і для тих, і для цих, буду робити все, що від мене там залежить. То ця меншість може, ну, трошки підкоригувати своє ставлення вже, правда? Ну, а більшість, а може, в свою чергу, може образитися і а сказати, може що ми ж голосували, а чому це ви маєте працювати за тих, хто, для ну, тих, хто за вас не голосував. От, це завжди досить складні процеси, і те, що виглядає простим на рівні політичної риторики, воно є на набагато є правда, складнішим, так, на практиці. Об'єднана Європа – найамбітніший та найуспішніший інтеграційний проєкт, і Україна буде членом ЄС. Читаю такі заголовки. Я не знаю, чи мені танцювати від радості, чи радіти від танців. Ні, те, що ми будемо членом ЄС, це точно. Тільки питання, коли, так? Да? І чи знає про це ЄС? Ну, завжди от... так само, як і в випадку з НАТО, знати, можна да. сказати, що важливо рухатись в напрямку до Європейського Союзу. От тут я і... хочу подискутувати от, те, що я хотів зробити 10 так. хвилин тому. Є в мене дуже поважна людина, я її дуже поважаю, своєрідний такий підхід в нього до життя. Ну, він мені говорить вже не вперше, що коли стріла летить, то стрілу цікавить ціль десятка, а не пейзаж. А його цікавить пейзаж. А я йому закидаю, кажу, ну дивіться, ви ж коли летите, пейзаж добре, але ж можете ж потрапити і в молоко, правда, а не в десятку.
Тобто, я просто для себе хочу зрозуміти, от ви говорите процес, тобто, ми коли йдемо, ми йдемо, да, це і добре, ми рухаємося, інтегруємося, да? Але ж метою то все одно є вступ, правда? І чи може я щось не роблю? Мета інтеграції – це яка? Це вступ же ж, очевидно. Чи мета інтеграції – це задля того, щоб помилуватися пейзажем, як стріла? От оцей момент мені роз'ясніть, прошу. Справа в тому, що тут от, образ хороший, але це не той випадок, коли ну, можна провести паралель між от, образом і конкретною ситуацією. Угу. Тому що в польоту, як такого, так, от, по там, повітрю немає. Є абсолютно конкретні рішення, які ухвалюються. Іноді хороші рішення, іноді погані, насправді теж і таке буває. Ну, значить, кожне рішення от, все одно є маленький результатчик, правда? Звичайно. Ага. От, якщо говорити про питання вступу до Європейського Союзу, то, звичайно, ми маємо ставити таку мету. От, вже хоча б виходячи з того, що нам потрібен майданчик для діалогу з країнами Європи. Так? І якщо ми бачимо своє майбутнє в Європейському Союзі, то ми це повинні формулювати. Це на рівні підсвідомості, очевидно, і психології, очевидно, от, правда? Там, тобто ми налаштовуватися будемо по-іншому. Можливо, і так десь, правда? От, справа в тому, але краще, що це було ще на рівні економіки, погодьтесь, правда? Звичайно, що це має набувати конкретних форм, пов'язаних із економічними питаннями, з регуляторними, ну, із всіми іншими, соціальними, там, будь-чим. І при цьому ми маємо ж теж чітко віддавати собі звіт в тому, що навіть досягнення мети вступу до ЄС – це не є там вирішення всіх наших проблем. Оскільки Європейський Союз теж має досить велику кількість проблем. От, ми маємо шукати не відсутність проблем, а найкращі інструменти боротьби з ними і мінімізації негативних наслідків. А Європейський Союз в цьому плані певні досягнення має. Тому для нас це природно рухатися в напрямку більш успішного суспільства. Але ми ж маємо зважати і на те, що частина українського суспільства там інакше це все бачить. О, це якраз з наступним гостем, пане Володимире, супер. Це якраз ви бачите так, ну як сказати, три крапки поставили, я вам тисну руку. Щиро дякую, приходьте, не забувайте. Да. Угу. Політичний аналітик, просто хороша людина. Володимир Нагірний був нашим гостем. А от, бачите, щодо того, що суспільство по-різному сприймає наш євроінтеграційний рух, наш рух до того ж таки НАТО, наша ситуація на Сході теж вона сприймається, давайте відверто, шановні друзі, скажемо, суспільством по-різному. Ну, хтось відверто називає це війною, а хтось говорить, що це війна, але не інша війна. Називають це слово, яке я вживати зараз в ефірі в живому не хочу. Ну, точно не російсько-українська. А хтось говорить, що це конфлікт, а хтось говорить про те, що це просто ну, там, непорозуміння. Тобто є такі, знаєте, підходи якось дуже-дуже дивні, м'яко кажучи. Але от з наступним гостем я і зараз і розпочну третю частину нашої програми з приводу того, так це консолідація чи не консолідація? Так як тоді суспільство може цементувати, коли воно так подекуди по-різному дивиться на ті чи інші речі? Це «Еко ТІВІ», це програма від першої особи. Ми продовжимо.